Двох українських військових поранено минулої доби на сході України. Зафіксовано 44 обстріли з боку російських окупантів. Під Авдіївкою ворог вів вогонь з гранатометів та великокаліберних кулеметів. Луганське та Зайцеве бойовики атакували із гранатометів різних систем. На Луганському напрямку обстрілювали Кримське поблизу Маріуполя із великокаліберних мінометів та кулеметів. Ворог бив по Новотроїцькому та Водяному. З БМП окупанти обстріляли Новогригорівку.